змагалися в естафеті. 8 учнів 39-ї школи проти команди нацгвардійців. Олександр Дейнеко каже, готувалися до змагань щодня протягом 2 місяців. Я в цій школі навчаюсь з 10-го класу, до цього був в 4-й школі, і я кожен день готувався. І до цього не приймав ніде участь в таких змаганнях. Це наш підготовчий етап до хлопців, які будуть відбудуться в марті місяці на першій Заводського району хлопців. Це наш підготовчий етап. Ми для себе підібрали гідного суперника і хочемо показати сьогодні гарні результати. 5 дисциплін на швидкість. Зокрема, розбирали і збирали автомат Калашнікова. Після перших вправ лідирує команда школярів 2-0. Поступилися нацгвардійцям учні у праві з гирею. Такі змагання з миколаївськими школярами для військовослужбовців Національної гвардії України не перші. У нас в військовій частині аж 11 навчальних закладів, які є нашими підшефними закладами, яким ми даємо допомогу. В тому участі в змаганнях, у різноманітних святах, тобто таким чином. Ми прибули у кількості 8 військовослужбовців, це військовослужбовці строкової служби, які будуть приймати участь у змаганнях хлопці, покажуть свої навички, які вони здобули в армії. А для молоді буде це крок для того, щоб займалися здоровим способом життя та спортом. Була й смачна перерва. На випередки учасники пили кефір та сік, їли фрукти. В цій вправі військовослужбовці перемогли. Їли також лимони. Але випало так, що я лимони обожнюю, люблю їх. Тому це для мене було новинкою і мені було приємно його з'їсти. На службі Сергій півроку, каже, конкуренти сильні, попри юний вік. Займатися напружено, тренуватися, щоб і подалі досягти успіхів, як і в школьний період, так і в військовій службі. Завершальною вправою естафети було перетягування канату. Змагання хлопці тривали 1,5 години. Після 5 вправ перемогу виборола збірна школи номер 39 з рахунком 5-4. Капітан збірної, 11-класник Михайло Бобак, каже, результатом команди задоволений, тим бачить спортивний захід, приурочений Дню Збройних Сил України. Має кожен чоловік знати про цей день, адже ми маємо боронити свою країну, ми маємо її захищати і ми маємо служити їй. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.